Да. Доброго недільного ранку, друзі. Нарешті з якої п'ятої спроби у нас вийшло підключитися до прямого ефіру. Ми зараз знаходимося в парку Шевченка. Тут зібрався патріотичний мітинг на підтримку тих вимог, які висувалися на площі Конституції. Зібралось біля тисячі людей. Зараз всі будуть вишукуватись у колону. Дуже багато людей, дуже багато знайомих. Також тут на цьому марші є і наші сили, рух визволення. Зараз хлопці будуть шикуватися. У нас наразі незмінні вимоги, і саме на цей марш ми прийшли з цими вимогами. Звільнити ув'язнених і репресованих добровольців, які були активними, ну, є і будуть активними учасниками руху визволення, що боролися із топ-корупціонерами, і влада вирішила їх позбутися методом ув'язнення. Бачимо купу поліції вже навели. Два коридори поліції, нічого не змінюється. Слава Україні, хлопці! Дуже файно, що поліція врешті-решт відповідає на заклик «Слава Україні». Колона військових вишукується трошки нижче, зараз ми їх виздоженемо. Адже поліція так швидко просувалася до початку колони, де наші хлопці з руху визволення військові починають рух. Все як завжди. Нари! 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 Нари!
Свободу, волю, єсть! Свободу,
Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу Come on!
Свободу волі честі! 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 Yeah.
олігархів, татари, олігархи, татари, олігархи. Руки геть, від табу, руки геть,
пісня. Вибач мене, моя Україна, за те, що повинен прихливій людині, за те, що загинули рідні брати, за те, що брехнею полонять кати. Ми разом уміяли світле майбутнє, ми бачили, що воно стане новутнім. Одною стіною були на Майдані, щоб разом зробити те, що бажали.
Віктора Чумака, народного депутата, будь ласка, підходьте на сцену. Єгор Соболєв, народний депутат, будь ласка, підходьте на сцену, Єгоре. Семен Семенченко, ходіть сюди, друзі. Юрій Дерев'янко, підходьте, будь ласка, на сцену. Ми чекаємо Сандру Руфу з дружиною Михайла Саакашвілі, яка також сьогодні буде з нами на цьому мітингу. Сандра вже є тут на сцені, можете привітати Сандру, яка сьогодні буде з нами. Ми чекаємо всіх наших друзів, всіх, хто нас підтримує, активістів, громадських депутатів, друзі, підходьте сюди і чекаємо кінець колони, який зараз просувається по Хрещатику. Слава Україні! Слава! Друзі, незважаючи на те, що нас блокували, незважаючи на те, що нам жодна друкарня Києва не надрукувала жодної газети, незважаючи на те, що Служба безпеки України по всіх областях тиснула на перевізників, не давала можливості виїжджати автобусом, люди їхали машинами, люди їхали потягами, люди їхали маршрутками, незважаючи на те, що сьогодні зранку вони зробили смс-розсилку по всіх наших прихильниках, що мітинг в 15-й, а не в 12-й. Але подивіться, скільки нас є. Це неможливо зупинити людей, які дійсно хочуть змін. Неможливо людей обманути. Тому ми точно переможемо, і дивіться, скільки нас навколо є багато. І дуже символічно, що ці всі події відбуваються, коли наш президент у Вільнюсі і коли тут ставиться йолка. Тому це точно сигнал, що ми з вами переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ну, ми однозначно з вами відбулися як нація, як політична сила, як політичний протест. І хто б не казав, що здулося, воно тільки роздується і буде далі роздуватися і розмухуватися. Ви знаєте, це неймовірно те, що ми бачимо. Здавалося б, що вже залякали. Здавалося б, що зараз схоплять ще Давида, наших товаришів, і не буде жодного протесту. Але це не про українців, це не про Україну, друзі. Слава Україні! Друзі, ми чекаємо, що підтягуються товариші наші. Будемо за кілька хвилин вже починати. А зараз давайте ще раз звернемося до киян. Хоча кияни і так от є, правда, друзі? Але ті, хто ще не прокинувся, ті, хто ще не зрозумів, до всієї України звернемося. Україно, вставай! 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 Україна! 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 Беззаперечно, найбільший марш протесту з часів Революції Гідності, яку ми вважаємо незавершеною. І давайте нагадаємо, щоб там ті бариги почули, чого ми зібралися. Імпічмент! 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 Наші гасла формуються, друзі, народним способом. І по дорозі мені, до мене підійшло кілька людей і сказали, що імпічмент – це довго. Ми повинні сказати «Порошенко у відставку! Порошенко у відставку! Порошенко у відставку!» Друзі, також до нас приєднався Володимир Парасюк. Привітаємо його! Також народний депутат Віталій Кудрін. Традиційно хочу привітати наших друзів з руху визволення. Привітаємо їх, друзі. Свободу політв'язням!
Свободу політ в'язнів! Свободу політ в'язнів! Свободу політ в'язнів! Друзі, я нагадаю, з чого починався наш протест. Наш протест починався з абсолютно простих трьох вимог. Це зняття недоторканності, це антикорупційний суд і це закон про вибори, який би дав би можливість деолігархізувати цей політичний простір. Безумовно, це була згода певної кількості політичних сил, громадських об'єднань, це був компроміс. Але з самого початку ми всі розуміли, що це лише інструментарій. Інструментарій до того, щоб висловити головні протести, те, що наші душі наболіло. Ми сьогодні розуміємо, що країна рухається не тим курсом, що ми обмануті, що життя по-новому не відбулося. Це вже очевидно. Життя відбулося по-новому тільки для тих, хто при владі, а життя по-новому для людей відбулося у вигляді бідності, захмарних тарифів, тиску корупції, зловживання владою, розваленою пенсійною реформою, колапсу медичної системи і відсутності в принципі реформи. Ми впевнені, що ми здатні на нормальне життя. Люди з нас жартують, скільки ви можете протестувати, скільки було Майдану. А наша відповідь буде така, скільки треба, правда? До тих пір, поки ми не станемо на той шлях розвитку України, на який ми заслуговуємо. А заслуговуємо ми на гідність, це перед усім. А гідність із бідністю не можуть бути разом. Не сумісні. Україна! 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 Друзі, я прошу, якщо можна, щоб домовляється чебетівський прапор, якщо можна трошечки його забрати, оскільки все вважає стріму, ще дуже багато людей дивиться. Живе Білорусь! Ми ще чекаємо, друзі, доєднується колона, тому ми починаємо ще. Поверніться, якщо можна з камери вивести на екран, щоб люди, які стоять, побачили, скільки нас, друзі. І ще підходять, і підходять. Вчора, друзі, відбувся візит до Луценка, всі це бачили, ганьбу, якою він себе зараз запланував. І ми також вимагаємо відставки Луценка. Луценко, відставку! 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 Луценко, на нари! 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 Колона ще рухається біля Київської міської адміністрації, приєднується, і нас стає зараз вже, я навіть не знаю, скільки десятків тисяч людей. Поки приєднується ще, друзі, я нагадаю, що Михайло Саакашвілі знаходиться в СІЗО, і вчора були депутати і адвокати в нього, Михайло Саакашвілі оголосив голодування. Міші, волю! Міші, волю! Міші, волі в'язня! Свободу, волі в'язня! Свободу, волі в'язня! Свободу, волі в'язня! Свободу, волі в'язня! Друзі, я хочу нагадати, що режим Порошенка кинув в тюрму вже 5 наших патріотів. П'ятеро людей сидить зараз в СІЗО, яких їх туди кинув Порошенко. Ганьба такій владі! Ганьба! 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 Першим, кого кинули за грати, людина, яка вже 90 днів там сидить, це Олександр Бурцев, який сидить у Львові. Тільки за те, що він зустрічав на кордоні Михайла Саакашвілі. 90 днів.
3 місяці, людина вже кинута за грати. Бієць АТО, інсулінозалежний, якого взагалі не можна було садити. Всі 5 людей, яких Порошенко кинув в тюрму, це все є люди, які воювали добровольцями або в складі Збройних сил на Донбасі. Це ті люди, проти яких зараз бореться режим. Тому що це ті люди, які боролися за нашу Україну, проливали за неї кров і зараз вернулися сюди для того, щоб продовжувати свою боротьбу тільки вже на другому фронті. На фронті боротьби з корупцією, на фронті боротьби з олігархатом і на фронті боротьби за нову Україну, про яку ми мріяли. 3 людини сидять під домашнім арештом, яких нам вдалося під час судового засідання виручити. Більше як 500 людей знаходиться зараз під репресіями. Їх тягають на допити. Їх викликають, за ними стежать, прослуховують їхні телефони незаконно і постійно на них тиснуть. Постійно СБУ з ними розмовляє, постійно просить заспокоїтися і постійно просить більше не висовуватися. Тому ця влада абсолютно нічим не відрізняється, і цей режим від режиму Януковича. Вони точно так само цинічно кидають патріотів за грати. Ганьба такій владі! Ганьба! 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 І все, що вони роблять, і в тому, чому вони хочуть звинуватити Михайла Саакашвілі, нібито в державному перевороті. Насправді це переворот свідомості, про що говорив Михайло. Це прийняття нових правил, скасування недоторканності, антикорупційний суд, новий виборчий закон, закон про імпічмент. Саме через ці вимоги людей зараз сажають, людей дискредитують і людей намагаються залякати. Ось таке є обличчя сьогоднішньої влади, друзі. Друзі, ув'язнення Михайла – це ув'язнення України. Свободу Україні! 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 Друзі, нас сотні тисяч, нас мільйони. Я вітаю усіх! Слава Україні! Героям слава! Будемо починати, друзі, традиційно почнемо з гімну України. Пам'янути всіх тих героїв, які загинули за волю незалежності України за всі віки. Дякую. Всім бійцям! Славетне! Тричі! Слава! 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 Ще раз! Слава! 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 Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають!
Ця банда робить все можливе, щоб ми не зібралися разом. Пробує дестабілізувати, в тому числі фізичним способом, заставляючи конструкцію, яка вже стоїть довгий час. Насправді, ми не розуміємо, який зміст несуть ці зірочки. Якщо це символ Європейського Союзу, то Європейський Союз треба доводити свою приналежність до нього не зірочками, а реформами і справами. Але зараз, оскільки закрита площа, я хочу звернутися до всіх, хто тримає прапори, оскільки нас величезна кількість, щоб той, хто стоїть позаду, бачили, хто на сцені, якщо можна зараз опустити ці прапори, потім ми їх знову піднімемо, і червоно-чорні, і синьо-жовті, і грузинський прапор, і інші прапори інших країн, які тут теж з'являються. Зараз, якщо можна, щоб люди бачили, тому що нас величезна, друзі, кількість. Друзі, хочу запросити до слова людину, яка сьогодні є для нас також символом. Це дружина Михайла Саакашвілі, Сандра. Спасибо всім, що приїхали, прийшли. У нас дуже багато. Україна! Моего мужа большое спасибо, что вы пришли сегодня опять. И хочу всех спросить, что поднять вот эту символу, что мы будем победить. Как Миша сделал 5 декабря, когда он вышел из этой полицейской машины. Люди его освободили. Спасибо всем для этого. Хочу сказать, что мирно, спокойно мы достанем обязательно, что хотим. И что мы хотим? Мы хотим, что в Украине лучше жить, что для людей была бы жизнь лучше, чем последние годы. Наверное, не смог Порошенко. Бизнесмен не смог делать, что он обещал. Может быть, хотел, но не смог. Надо обязательно дать ему знать, что политика – это не бизнес. Люди – это не товар. Бизнес можно делать как соревнование. Можно делать. Вот но не политики, правильно. А в политика нельзя. В политика надо показать, кто лучше заботит о людей, кто условий даст лучше для людей.